В ефірі ЮА Буковина. Новини у студії. З вами Максим Калінчук. Внаслідок зливи у Чернівцях другий день підряд затоплює залізничний вокзал. Наші кореспонденти побували на місці та побачили все на власні очі. У Чернівецькій області внаслідок сильної зливи підтопила кілька населених пунктів. Сильна злива розмила дороги, понищила городину та майно мешканців сіл Великий Кучурів та Тисовець. Підтопило понад сотню господарств. У 20 з них затопило перші поверхи будинків, а також зруйнувало пішохідний міст у Тисовці. Збитки у сільраді рахують і досі. Детальніше про це дивіться у наступних випусках новин. Управління контролю за благоустроєм міста склало 10 адміністративних протоколів на порушників. Ще 19 вручили попередження. За словами заступника, директора департаменту житлово-комунального господарства Чернівецької міськради Олександра Бурака, зараз відбувається реорганізація. Ті будинки, де немає ОСББ, замість жребів обслуговуватимуть приватні фірми-управителі. Детальніше в сюжеті. Комунальне підприємство «Жреб номер 6» отримало одразу два попередження. Перше – через неприбрані майданчики біля сміттєвих контейнерів, друге – за нескошену траву на вулиці Дзерджика. У нас там є до 400 метрів території, якими, але це вже другий покос, тому що ми перший раз покосили Дзерджика, це було 9 травня. Але бачимо, що йдуть дощі і трава росте скоріше, як би нам цього хотілося. Підприємство уклало договір з департаментом житлово-комунального господарства на прибирання вулиць міста 15 квітня. Якщо в будинку створено ОСББ, то стежити за наданням послуг мешканцям простіше, каже заступник департаменту ЖКГ Олександр Бурак. На сьогоднішній день у місті Чернівцях налічується 346 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Крім того, існує 110 житлово-будівельних кооперативів, товариств колективних забудовників, житлово-будівельних товариств. Останнім часом дещо пожвалилася робота створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Яна Брус – голова правління ОСББ будинку на провулку Миру з 2015 року. Вона наймає керуючу, бухгалтера, двірника та прибиральницю. Звітність у департамент не надсилають. Законодавством передбачені загальні збори, які ми проводимо. Ми за два тижні повідомляємо власників про те, що мають бути ці збори. Збираємо загальні збори, звітуємо за рік витрачені кошти, обговорюємо спільно плани на наступний рік, відповідно квартплату, вартість, розмір. У багатоповерхівках, де мешканці самі не створили ОСББ, міська рада оголошувала конкурс на управителів. Якщо їх виграв жреб, то у ньому запроваджували таку посаду. Після того, коли були призначені управителі, на жаль, не всі житлові підприємства, які працювали до цього, так звані комунальні підприємства, ЖЕКи так звані, змогли стати переможцями в конкурсі з визначення управителів багатоквартирних будинків. Тому цей перехід від ЖЕКів до управителів, він на сьогоднішній день ще не завершився. За словами Олександра Бурака, 9, 11 та 17 жреби ліквідують, оскільки вони не виграли конкурс на своїй території. Ірина Капуш, Володимир Дорош, ЮА Буковина. Депутати не зібралися на продовження сесії Чернівецької міської ради. О 10-й годині у сесійній залі зареєструвалися 6 депутатів. Чернівецький міський голова Олексій Каспрук оголосив перерву на півгодини. Коли повернулися, зареєструвалися 22 депутатів. Сесію розпочали, але через декілька хвилин один з депутатів вийшов. Тому Олексій Каспрук знову скликав погоджувальну раду, після чого оголосили перерву. Нагадаємо, на сьогоднішньому засіданні депутати другий раз мали розглянути вето міського голови до рішення про делегування представників громади міста до госпітальної ради. На вулиці Руській машина збила вагітну жінку, яка переходила дорогу в нестановленому місці. Аварія сталася вранці біля училища номер 8. Автомобіль марки Volkswagen Passat наїхав на жінку, яка переходила дорогу у невстановленому місці. Її госпіталізували. Як сказала прес-секретарка управління патрульної поліції області Віта Криворучко, водій не побачив жінку, оскільки вона вибігла з-за машини. Швидка доправила дівчину до лікарні швидкої медичної допомоги. При огляді у неї виявили рану стегна. Медики її обробили. Загрози життю дитини немає. Про це нам сказав заступник головного лікаря Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги Вадим Ступницький.
Цьогорічні ремонти шкіл, утеплення фасадів та заміна вікон у навчальних закладах Кельменецького району проводять без відкритих торгів. За даними порталу «Прозоро», управління освіти району укладає прямі угоди із підприємцями. Утеплення фасаду цього ліцею в Кельменцях мають завершити до кінця року. Воно вартувало менше 1,5 мільйона гривень, а отже не передбачало відкритих торгів. Управління освіти Кельменецького району впродовж 2018 та 2019 років проводить капітальні ремонти, не оголошуючи торги на їх проведення. Про це пише ініціатива закупівлі Чернівці. Закупівля товарів дешевше 200 тисяч гривень та послуг до 1,5 мільйона гривень не потребує торгів на Прозоро. Якщо сума менша, управління може укладати договори з обраним підприємцем. 98 зі 116 закупівель управлінням протягом 2018-2019 років провели без торгів. Серед них капітальний ремонт даху школи у селі Комарів, що коштував 1 мільйон 456 тисяч. Такі ж роботи у школі в Ленківцях – 1 мільйон 478 тисяч та капітальний ремонт школи у Новоселиці вартістю 1 мільйон 479 тисяч. Всього без тендерів майже 24 мільйони. За словами секретаря тендерного комітету Ореста Гуля, на ремонт шкіл їм виділяють фіксовану суму з держбюджету. У цих випадках вона не перевищувала 1,5 мільйона. Колись, наприклад, вибрали підприємця, він якісно і вчасно зробив, претензій не було до якості, до термінів. Ясна річ, що один підприємець цього зробити не може, чи фірма. Тому, кажу, є своя база даних, значить, якими вже з ким користувалися, відзиви своїх колег. Капітальні ремонти дахів та покрівлі та отеплення фасадів планують провести у 14 навчальних закладах Кельменецького району. Олена Дуняк, Сергій Льоткін, ЮА Буковина. На цьому наш інформаційний випуск завершено. Більше новин вже о 19-й годині у головному випуску.